З операційної повезли хворого після ДТП. Оскільки в нього виявили коронавірус, втручання проводили в інфекційному госпіталі обласної лікарні. Так званим червоним ліфтом його повезли в реанімацію, де пацієнт пробув першу добу. Я знаєте, скільки тут працюю вже? Скільки? 32 рік. Вже привикли. Дитина ж привикає до всього. Зразу було страшнувато. Десь треба людям працювати, і інфекційних, і тих. У нього переломи стегнової й гомілкової кісток. Є операції, які ми робимо, які мусять виконувати. І тільки дуже незвично, що це, скажімо, просто є певні застереження по контакту з хворим. Особливості ніякої немає, тільки те, що трошки більше вдягнути, то, що не все вдома. Після перевезення хворого коридор і ліфт дезінфікують. А багато йде на оцей коридор літрів? Я не знаю, скільки воно піде. От ви повісали, точно піде. Віталій Пастушук потрапив у лікарню напередодні. Спочатку відчув підвищену температуру, а потім додалися й інші симптоми. Підозрює, що захворів від сестри дружини, з якою живуть в одній квартирі. Звернувся до сімейного лікаря. Сюди ж привезла швидка. Четвертий день. Появився кашель і... Я ще так, ну покашлюю та покашлюю, а потім думаю, треба напевно зробити, Таня як попадала, то їй теж робили спіральний комп'ютер, і після того виявляється, що є пневмонія, а тут вже далі немає. Ввечері ще була трошки температура, 37,1, сьогодні поки що нема. Ми побачимо, що буде на вечір. І кашляє. Попри свої кволість, чоловік змушений працювати у лікарні. Він підприємець і готує звіти в податкову. Я підприємець зараз, квартальна звітність. Я сам все це веду. Але в мене слабість така, то тільки здається, що сидить, температури немає, умнічає. А якщо мене зараз пустити по коридору пройтися, то я далеко не нахожу. Отако. Став, туалет, став до вікна, і все. І навіть сидіти за комп'ютером, і хочеться прилягти. Раз і заснув. Ну, організм знає, як йому краще боротися з хворобою. Плюс того, що тут, ну, звісно, лікують. Сильно. А пан Олександр, якщо все буде добре, наступного тижня піде додому. Дерло в горлі, температура була 38. Я був на дачі, напився води і мені погано стало. 38 була зразу, але потім збили мене, участковий врач вів, таблетки давав там, але почали провірати на ковід. Було зразу, але потім я після, як все положили тут, то мені пройшло вже, я ото вже другий тиждень лежу. То. Зовсім інша історія в цієї жінки. Дорогі українці, бережіть себе, бережіть свою націю, бережіть працю оцих бідних людей, які доглядають і спасають життя. І дотримуйтеся всього того, що рекомендують вам. Будьте здорові, хай береже вас Бог. Зараз ця жінка більш жвава, вона вже не під апаратом ШВЛ і дихає киснем. На інтерв'ю погодилася не одразу, але швидко передумала. Проте з умовою, що не буде називатися. Я лежала в реанімації, мене тільки вчора перевели з реанімації. Але треба берегтися. Що ви відчували? Температура? Що це? У мене температури не було. Просто заболіло горло і все. Тяжко стало дихати. Був нюх, був смак, сили не було. Хоча я дуже щиро вдома мила все, всякі ручки обчикувала, обрискувала все, як необхідно було робила. Хай бачать і думають, що це не надумано. Це дуже страшно. Це дуже страшно. Пацієнти гематологічні з пересадженими органами, надмірною вагою, цукровим діабетом залишаються в найбільшій групі ризику серед хворих на ковід. Якщо люди звикають жити зі своїми проблемами, то після інфікування коронавірусом перебіг хвороби ускладнюється. Чоловіка, якому в Туреччині пересадили нирку, лікували фактично без застосування антибіотиків. Результат був успішним і хлопця виписали. Травень і квітень перебіг захворювання був зовсім інший, ніж тепер. Так. Змінився вірус, змінилася його поведінка в плані, що на сьогоднішній день ми більше спостерігаємо захворювання у молодих
Ми більше спостерігаємо захворювання з важким перебігом, ми більше спостерігаємо підвищення рівня смертності, ми більше спостерігаємо запущених випадків. Ми переконались остаточно, що це захворювання нічого спільного не має подібного бубребігу з респіраторними вірусами. Кисень для цієї жінки – порятунок, без нього вона б задихалася. Аби пацієнти госпіталю дихали безперебійно, що два дні приїжджає автомобіль зі Львова і заправляє кисневі балони. На більше не вистачає. За добу пацієнти лікарні вдихають 350-400 тисяч літрів кисню. Наші хворі без кисню не можуть. Ми за цим дуже пильнуємо, і це основне те, що дає їм шанс на життя. Зараз я відв'язую шланг. Я закриваю там, а в шлангу є рідкий кисень, його треба стравити. На теплому повітрі це виглядає як спецефект. Кисень із автомобіля перекачують у балони. Його температура – мінус 186 градусів. А вже в газоподібному стані кисень надходить на станції госпіталю, до яких підключені пацієнти. Зараз у цьому приміщенні 7 балонів, а пацієнт за хвилину може вдихати до 15 літрів кисні. В середньому 4-5 разів більше, ніж було до карантину. 4-5 разів. Отут скільки кисню є і наскільки його орієнтовно вистачить? Раніше тут було дві ємності. То дві ємності вистачало на 2 тижні. Зараз тут 7 ємностей вистачає на 2 дні. Угу. Ємності його газифікують і пускають в систему. Угу. Це оце все з'єднано, да? Так, тут киснева станція. Кисень по трубах йде в лікарню. Медичний той, кисень, частота якого максимально близька до 100%. Нормальна сатурація крові, тобто насичення киснем, повинна становити не менше 95%. Нижче за 80% загрожує життю пацієнта. А в деяких хворих вона може опуститися до 15%. Тому без кисню їм не вижити. Кожному по його стану, відповідно до того, ми вирівнюємо сатурацію. Це треба дуже грамотно до того підходити. Кисень відновлює легені. Кисень – це те, що дає нам змогу далі жити. Розумієте? А це він, можна сказати, заміняє функцію легень. Те, що мають легені робити і не роблять. Оцей газообмін, насичення крові киснем – це мають робити легені. Але так, як вони є уражені, то вони цього робити не можуть. І це ми робимо штучно за допомогою цього кисню. Найближчим часом у корпусі запрацює комп'ютерний томограф. Можливість зробити глибше обстеження на місці пришвидшить процес лікування, адже саме ця діагностика допомагає виявляти ураження легень. Дає змогу краще діагностувати, краще вести лікування хворих із ковідною пневмонією. Спеціально зробили приміщення, де передбачено і обмін повітрям, і все передбачено, ну, проведена нова мережа подачі електроенергії. За півтори години перебування у відділенні сюди поступило ще двоє пацієнтів. Статистика поступлень і офіційних цифр про виявлення хворих може не збігатися, адже ускладнення починають проявлятися за кілька днів після того, як у людини виявили інфікування. І що ж робить коронавірус? Якщо людина має супутню патологію, ускладнюється прогноз. Розумієте? У нього є більше шансів мати важку ступінь захворювання і відповідно до того, якщо він має хронічні якісь там проблеми з серцево-судинною системою, так? Чи він має, наприклад, хронічні якісь проблеми з нервовою системою, то швидше за все, до коронавірусної пневмонії, яка є тотально зливним, таким специфічну картину має на КТ, до її перебігу додасться і ще й значне погіршення основного захворювання, яким людина хворіє вже до того довший час. В сукупності ці два фактора і складають, ну, як правило, отой такий поганий прогноз. Самолікування закінчується на таблетці панадол і рідина, якщо у вас легка форма.
А далі я не рекомендую вам експериментувати, симптоматично собі самому підбирати терапію. Тому що такі експерименти можуть закінчитись недобре. Одні з оптимістичними такими настроями, інші навпаки от можуть незначну депресію давати, там, плаксивість, нервозність. Бувало по-всякому, бувало так, що люди просто не витримали цього режиму, от, тому що фактично це як в закритому. І не всі можуть витримувати. Достатньо деколи бесіди просто, наприклад, там якогось гуморного слова, от, і, скажімо, контакт налагоджується, от, і люди так більш стають спокійними і з розумінням ставляться до того. Різні люди, різні характери, різні пацієнти по важкості. Кожного, до кожного треба знайти підхід, якби розрадити, якесь добре слово сказати. Ну, чимось втішити. До роботи в ковідному госпіталі треба звикнути, кажуть лікарі, адже відділення ставить певні обмеження, до яких треба пристосуватися. Всі фізіологічні потреби ми стараємося якось контролювати до моменту заходження в брудну зону. І відповідно, і води попити перед зміною і після зміни. В гарячі дні тут, звісно, в цьому в захисному костюмі трошки важкувато, тому що коли його знімаєш, то фактично натільний одяг повністю мокрий, і ми зумовлені часто переодягатися. Мобільних телефонів сюди не беруть, тому впродовж 4 годин жодного зв'язку зі світом, навіть із рідними. Передачі для пацієнтів персонал отримує через буферну зону. Добре, заберемо. Попри масове заперечення коронавірусу, захворіти таки бояться чимало людей. Тому дехто з працівників і хворих просять не називати їх прізвищ, аби не викликати агресію в сусідів. Після виходу з червоної зони захисний одяг у буферній зоні персонал викидає в смітник. Там щонайменше на півгодини, а для впевненості на годину, залишаються накварцування, апаратура й усі речі. Це одна з обов'язкових умов для отримання дозволу знімати в такому відділенні. За 3 місяці від коли діє інфекційний госпіталь, сюди поступило майже 250 людей. Кількість хворих останні тижні коливається в межах 50. Станом на час підготовки сюжету в інфекційному госпіталі померло 27 людей. Лікарі розповідають, що витягали з коронавірусу і виписували, здавалося би, безнадійних хворих. І дуже сильні згоряли за лічені дні. Тому радять звертати увагу на будь-які зміни в організмі і не займатися самолікуванням. А якщо захворіли, не впадати у відчай, бо важка супутня патологія – не вирок. І все ж лікарі налаштовані оптимістично. Більше 160 хворих коронавірусу позбулися і просять людей не ставитися до інфекції халатно. І спільними зусиллями її можна буде побороти.